Віра Вонг, як ніхто інший, знає, у що прагнуть вбиратися жінки. Для наступного сезону дизайнер приготувала своїм клієнткам колекцію суконь середньої довжини і приталеного силуету. Наряди модельєр прикрасила складною вишивкою. Багато дизайнерів надихалися Сходом, але я хотіла показати свою Індію, сучасну і стильну, адже це колишня колонія Британії, тому носять там не лише сарі, а й сучасне вбрання. Віра Вонг пропонує носити куртки як із рукавами, так і без. На подіумі були представлені сукні із шовку, шифону та парчі білого, синього, фіолетового та золотого відтінків. За рахунок прикрас одяг підійде як для вечора, так і для вранішньої прогулянки. Лісові мавки ніколи не мали більш сексуальний вигляд, аніж сьогодні. Дизайнер Бредглі Мішка. Усі сукні нової колекції «Весна-літо 2013» виконані у стилі 30-х років минулого століття. Розкішними їх робить вишивка, легкі ніжні тканини. Ми надихалися фільмом «Сон у літню ніч» 1935 року. Це магічне відчуття, тому і колекція у нас вийшла такою ж казковою і легкою. Феєричності додають світлі тканини, головно бузкові, кольори пудри вершкового масла. Дизайнери запевняють, що каміння Сваровські та бісер відігравали важливу роль у пошитті суконь.